Навичкам надання першої медичної допомоги вчили поліцейських та журналістів у Києві. Практичний тренінг разом з медиками відвідав і наш кореспондент Анатолій Журавльов. Вона наближається до потерпілого, огукуючи його. Ви мене чуєте? Представники Національного університету охорони здоров'я імені Шупика проводять інструктаж і показують, чим присутні будуть займатися. В планах – вправи з надання домедичної допомоги, робота з тампонування відкритих ран. Слухачі опановуватимуть і накладання турнікетів. Тут є ще така фіксуюча пов'язка, на якій ми маємо просто час. І ось учасники тренінгу встають до вправ. Нахиляєтеся, слухайте чи дихаєте. Під пильним контролем інструкторів кожен з присутніх відточує алгоритм дій, які в разі необхідності допоможуть врятувати комусь життя. Телефонують нас на три. Що ви робите? Почали серцеве биття. Як давно? Виклик прийнятий. Інструктори пояснюють, зокрема, і як правильно користуватися мішком амбу та дефібрилятором. Ось ця навіть сюди. Не менше цікавості в учасників викликають турнікети та вправи з тампонування ран. Можемо уявити, з яким тиском буде литися артеріальна кров з якоїсь магістральної судини. Ідея провести такий тренінг для своїх співробітників та журналістів виникла в управлінні поліції охорони Київщини. Чому? Тому що всі ці дві професії дуже часто зустрічаються і працюють пліч-о-пліч, тому що ці представники цих професій, вони знаходяться у вирії подій, вони першими прибувають на місце подій. І відповідно від того алгоритму дій, котрий вони здійснять, якщо є певна екстрена ситуація, залежить не тільки їх життя, але й життя людини, що знаходиться поруч. Ми робимо виїзні тренінги для того, щоб підтягнути наше суспільство до свідомого відношення один до другого. Ось такі короткотривалі одноденні майстер-класи, які дозволяють уже більш ефективніше себе почувати в соціумі і бути ефективними, якісними надавачами і рятувати життя. І це особливо важливо в умовах повномасштабної війни, наголошують і учасники тренінгу, і інструктори. Саме такі люди, вони для них це щось нове, і мені просто подобається наблюдати за тим, як люди горять цим, як їм подобається пробувати щось нове, і як вони дійсно самі думають, що це для них важливо, і я розумію, що це навіть стає більш важливим для мене. Декілька років тому я вже проходила подібні тренінги, але все одно з часом ти забуваєш якісь навички. Тому сьогодні були там деякі нові речі з тампонади, деякі речі з того, як бинтувати руку. Поліцейські продовжуватимуть організовувати різні просвітницькі тренінги в рамках соціального проєкту «Захист є». Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.